Доброго дня. Мене звати Яна. Фамілія моя Харламова. Хочу попросити допомоги для своєї родини. Я та двоє моїх доньок, 14 років, змушені були покинути наше місто через постійні обстріли. Ми з міста Запоріжжя переїхали в область неподалік, в більш безпечніше місце. На жаль, я залишилася без роботи. Третій місяць я не отримую, як внутрішньо переміщена особа, кошти, бо, як мені в ЦНАПі говорять, що якийсь збій в програмі пройшов у них, поки вони не можуть нам встановити виплати. Ми винаймаємо кімнату в квартирі з доньками. Дуже б хотілося вже, щоб скоріш закінчилася ця війна, розквітла наша чудова країна, наша Україна, в якій ми знаходимося. І хочемо в ній жити, процвітати, підіймати її на ноги, відбудовувати, щоб все було добре. Мирного неба всім.